Ірина Ковалевська згадує, уперше вийшла на Майдан Незалежності Хмельницького 23 листопада 2013 року із прапором та стрічкою Європейського Союзу. Тодішній президент Янукович відмовився підписати асоціацію з Європейським Союзом, і тому ми в знак протесту вийшли. Ну, я особисто вийшла без вагань, тому що я була в Європі до цього не раз. Я бачила чистоту, порядок, я бачила цінності, я бачила соціальний захист. Відтоді розповідає, щодня була тут на народних вічі та брала участь у всіх подіях Революції Гідності. Все було мирно, ми вийшли, діти танцювали, співали пісні. Щодня я приходила, незалежно від погодних умов, тоді зима була люта, але ми стояли, я до роботи, після роботи, під час обідньої перерви. Мирні настрої, продовжує Ірина, змінилися після побиття в Києві студентів та перших нападів на мітингувальників. Почалось там вже збройні напади, і тітушки вбивали людей, і люди зникали. 22 січня поранили учасника Київського майдану 20-річного Сергія Нігояна. Хлопець помер, і його загибель, каже Ірина, підштовхнула мітингарів до рішучіших дій. Це було таке перше вбивство. Люди вийшли, були настільки обурені, що вбили людину, і ми зрозуміли, що ця влада не перед чим не зупиняється, вбиває. 24 січня, згадує Ірина, мітингарі, попри спротив охоронців, зайшли в приміщення обласної ради, де того дня була сесія. Вимагали, говорить, аби голова і депутати стали на бік революціонерів. Було дуже багато охорони в чорних шоломах, такі, як і були в Києві на Майдані. Тут і сльозогінний газ було застосовано, але все ж таки мітингувальники зайшли в приміщення і зайняли кабінети, ну і в подальшому вже їх призначили. Сімчишина Олександра Сергійовича, він став виконуючим обов'язки голови обласної адміністрації, а Леся Стебло була заступником. 19 лютого, продовжує учасниця Революції Гідності, мітингувальники пішли до управління СБУ, висуваючи вимоги. Щоб не переслідували майданівців, не викликали на допити, не палили ті документи для того, щоб скрити все, що там було записано. Була зброя, якась хімічна зброя, і ми боялись те, щоб вона не була застосована проти людей. В Києві вже вбивали майданівців, то треба було якось зупиняти це все. Вийшли просто з побажаннями зустрітися, але коли не хотіли зустрічатися і почали водометами поливати людей, вже потім звідти почали стріляти. От, і в повітря, ну і в подальшому ми знаємо, що стріляли в землю, а рикошетом вийшло, що вбили Людмилу Шеремету, ну а потім вже ввечері Дмитра Пагара вбили. Ірина каже, зі ЗМІ дізналася, що закінчили слідство в справі вбивств майданівців. Це на 8-му році завершені дії слідчі і передані до суду. І це, ну, якби трішки надихає і дає якусь надію, що, ну, я думаю, рано чи пізно вони все одно будуть покарані. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.